І повернемося до підсумків конференції з відбудови України, яка 2 дні тривала у Лондоні. Про що вдалося домовитися нашій делегації з міжнародними партнерами? Які суми допомоги в результаті отримає наша держава? На що вони підуть? І головне, чи покриється дефіцит бюджету? Про все це нашій Світлані Чернецькій в ексклюзивному інтерв'ю розповів міністр фінансів України Сергій Марченко. Давайте подивимося. Дуже дякую вам за ваш час, пане міністре. Розкажіть, досить велика урядова делегація від України приїхала. Яке було ваше завдання? З чим ви приїхали до Лондона? Моє завдання було, в першу чергу, мати на панелі виступ. Я був частиною панелі, яка стосується негайних потреб відновлені. Далі були питання двосторонні зустрічі провести. Ми провели успішні двосторонні зустрічі з представниками Світового банку, Міжнародного валютного фонду, Європейського банку реконструкції та розвитку, європейськими колегами. На цій площадці зібрані всі фактично стейкхолдери, які співпрацюють з Україною. Якщо, умовно кажучи, доводиться багато часу витрачати, щоб знайти можливості, місце, то в цьому місці були зібрані практично всі люди, які приймають важливі для України рішення. Тому моя задача як міністра фінансів була провести відповідні перемовини, проговорити про майбутні потреби України, про потреби як відновлені, так і бюджетні потреби, взяти певні зобов'язання і комітменти, хоча б сказати, що ми очікуємо від наших партнерів, що вони їх будуть брати. І знову ж таки, у нас досить позитивне враження від конференції і від результату конференції. Зокрема, ті заяви, які були зроблені президентом Європейської комісії про 50 мільярдів євро програма на 4-річний період для України, це безпрецедентна програма. Це вперше для країни не члена буде створено окреме вікно можливостей і вже будуть фактично робитися кроки по адаптації законодавства України до Європейського Союзу. Також були зроблені заяви представників інших країн, які дозволяють нам сказати, що ця конференція досить успішна, і рівень учасників, і рівень доповідачів, і рівень тем, вони відповідають часу, відповідають тим завданням, які Україна має вирішувати. А розкажіть, будь ласка, детальніше про цей останній фінансовий пакет від Євросоюзу. Все-таки це велика підтримка для бюджету. Що це означає для України? Це означає для нас, в першу чергу, як для Міністерства фінансів, що нам не потрібно буде думати кожного року, яким чином знайти інструменти для покриття дефіциту. Це вже готовий інструмент, яким можна працювати. І одна з частин – це саме покриття дефіциту бюджету. Інша частина цієї програми – це проєкти інфраструктури, проєкти відновлення. І третя частина – це створення так званих спроможностей всередині країни, на спрямування коштів, на посилення good governance, гарного урядування, інших спроможностей для того, щоб уряд України міг якісно виконувати свої функції. А розкажіть, будь ласка, про засідання координаційної платформи донорів, яке називають фінансовим Рамштайном. Про що говорили на ньому і яких результатів вдалося досягти? Це 4-те було засідання. По-перше, ми показали, що ми працюємо як єдина команда. Був прем'єр-міністр, віце-прем'єр Кубраков і я. Ми показали, що в нас зараз відбувається транзитний період, тому що ми змінили співголову від України. Бо фокус зараз на проєктах відновлення, конкретно проєктах. І тому саме залучення Міністерства інфраструктури має бути обов'язковим. Але при цьому залишається багато питань, які має вирішувати спільний уряд України, в тому числі Міністерство фінансів. Ми зараз дискутуємо, скільки ж коштів ми знайшли на проєкти відновлення, і як зробити так, щоб ті зобов'язання, які робили політики різних країн, були переведені в конкретні проєкти пріоритетного відновлення України. Тому що це дуже складна оправа, я вам скажу. Тому що деякі зобов'язання, які ми отримали від наших партнерів, вони не зовсім відповідають пріоритетам. Або, скажімо так, це складна робота, як зробити так, щоб ці кошти були трансформовані в конкретні пріоритети. І це ми над цим зараз активно працюємо. Це основне завдання координаційної платформи – координувати зусилля G7 країн, України, Сполучених Штатів і
банків розвитку, так званих, це Світовий банк, МВФ, ЄБРР, ЄІБ, Банк Ради Європи і інші інституції, які залучені в напрямку пріоритизації цих коштів саме для проєктів відновлення. Тому ця вправа дуже важлива. Вона дозволяє нам максимально тісно комунікувати з Європейською комісією, бо вони є основним драйвером цього процесу. Вони створили секретаріат, де є представник України. І ми на щоденному базі активно з ними дискутуємо щодо того, що як ті очікування, які є в Україні, матеріалізувати в вигляді конкретних проєктів. Я сподіваюся, що ця робота дасть свій результат найближчим часом. То які пріоритети у міністерства зараз? Про що ви говорите із західними партнерами? Ну, це не тільки пріоритети Міністерства фінансів, це пріоритети уряду. Вони чітко визначені. По-перше, це відновлення енергетичної спроможності, створення умов для захисту об'єктів енергетичної інфраструктури. Далі це гуманітарне розмінування. Велика частина території України замінована, і зараз потрібні кошти на розмінування. Третій напрямок – це соціальна інфраструктура, відновлення соціальної інфраструктури. Четвертий – логістика, транспорт. П'ятий – це відновлення, це, напевно, один з найбільш важливих напрямків, відновлення будинків і квартир, які зруйновані були під час війни і зараз, на жаль, руйнуються. І останній напрямок, але дуже важливий, це залучення бізнесу, інвестицій бізнесу для процесів відновлення. Чи бачите ви зацікавленість у західного бізнесу інвестувати в Україну? Є зацікавленість, не вистачає якогось імпульсу. Якщо, умовно кажучи, у нас є інвестиції, але цих інвестицій недостатньо, ми говоримо про мільйони, а ми хотіли говорити про мільярди. Для того, щоб був цей імпульс, це треба, щоб, умовно кажучи, якийсь великий інвестор зайшов в Україну і сказав, що незважаючи на війну, я вже тут, а ви можете того чекати, тоді втратите свій шанс. І тоді це буде переломний момент. Я сподіваюся, що такі конференції дозволяють додатково задуматись тим, хто хотів би вкладати в Україну, або ті, хто мають такі плани, що це треба робити вже сьогодні, не чекаючи завершення війни. А у яких сферах ми хочемо бачити західні приватні інвестиції насамперед? Ну, звичайно, є ідентифіковані пріоритетні сфери відновлення, і були презентації моїх колег на конференції. Я не буду вдаватись в деталі, але є пріоритетні сектори економіки, які вважатимуться дуже цікавими для інвестицій. Я думаю, що це ті сфери, які потенційно матимуть можливості для розвитку. То з чим ви повертаєтеся в Україну? Яке найважливіше досягнення цієї конференції? Ну, мені важко говорити про досягнення. Ви знаєте, міністри фінансів, вони дуже скептичні про будь-які досягнення. Наші досягнення – це кошти на рахунках казначейства. Зараз краще, ніж в минулому році. Зараз маємо певну прогнозованість. Конференція дозволяє нам прогнозувати на більш довгий період часу, враховуючи ті зобов'язання, які інші країни дають для України. Тому я досить оптимістично налаштований, скажу так. І я сподіваюся, що ті плани, які ми маємо, будуть втілені в життя. Наступна така конференція з відновлення України відбудеться лише через рік. Чи не занадто великий це проміжок часу? Ви знаєте, конференції відбуваються досить часто зараз по питаннях залучення відновлення України інвестицій. Це буде велика конференція наступного року, а більш, скажімо так, менші по значенню конференції, вони, я думаю, що будуть чи на протязі цього року і наступного. Тому не треба втрачати жодної можливості і доносити ключові меседжі, що ми хочемо відбудовувати нашу країну. Ми знаємо, як це робити. Ми хочемо, щоб «Made in Ukraine» саме це було ключове в питаннях інвестицій. Ми, звичайно, розуміємо потреби інших країн, але зараз потреби України нагальні. І важливо, щоб всі розуміли, що саме Україна і українці будуть визначати, який вектор розвитку держави ми хочемо мати. За підсумками цієї конференції, якою ви бачите підтримку Заходу? Вона постійна, вона незмінна. Порівнюючи з минулим роком, вона довгострокова.
Україна отримує необхідний час, можливості для того, щоб, по-перше, виграти цю війну, по-друге, сформувати базу, основу для економічного розвитку, для майбутнього економічного розвитку. Тому ми маємо підтримку, ми маємо постійну підтримку, і ця підтримка, вона тільки зростає. І я бачу тільки сигнали того, що Україна буде в фокусі і залишатиметься в фокусі ще довгий період часу. Дякую вам за інтерв'ю.